24 лютого зустріли противника в Херсонській області. Отримали наказ висуватися на рубіж, зупинити противника. Під час висування на цей рубіж вже стало ясно, що ми потрапили в оточення. І після чого була дана команда прориватися через Антонівський міст в сторону Херсона. Тоді першими перед нами пішли танкова рота пішла. Вони, як то кажуть, основний удар взяли на себе. І вже після них, як вони закріпилися на іншому березі Дніпра, на штурм пішли ми, піхота. Прорвали міст, вже зачистили від піхоти, можна сказати так, і закріпилися на іншій стороні. В процесі закріплення на іншій стороні отримав поранення. У мене, знаєте, така якась думка була, 27 років, ні жінки, ні сім'ї, нічого немає, оце зараз помру, мама буде плакати. Після поранення я ще хвилин 5-10 я ще був в свідомості, я ще навіть давав команди по радіостанції. Хлопці почали там теж відключатися. І остання моя така команда була: забирайте, бо ми вже все. Мене передали хлопцям з ТРО, а хлопці з ТРО вже передали мене в лікарню. І оцей от зв'язок між інформацією в моєму батальйоні, в яку лікарню, в якому стані завезли, вона була якби втрачена. Телефон у мене був на той момент відсутній, зв'язку зі мною не було. І так як я був важко поранений, вже почали думати, що я загинув. І останнє, що я пам'ятаю, це коли мене завезли в лікарню. Я побачив, як стоїть хірург вже з цими, знаєте, рукавичками. І оце от лампу, оцю, яка над хірургічним столом світиться. І все. 26 числа я вже прийшов до тями. У мене таке відчуття на той момент було, що це все сон, знаєте, що я просто приснилося, що цього всього насправді не відбувалося. Але вже коли я попробував встати, в мене не вийшло. Я подивився на себе, побачив ці всі апарати, трубки, я зрозумів, що це все не сон. 26-го я зателефонував додому, але мама не впізнала мій голос. Вона сказала, що це не мій голос, що це не я. Вона не повірила, що це я. Але прийшлося мені згадувати ситуації з дитинства, які знаємо тільки ми. Ось, після того, як я їй це все розказав, вона зрозуміла, що це я. Після 28 днів лікування в лікарні, коли почали вже окупанти ходити по лікарнях, перевіряти, чи є там наші військові поранені. Я зрозумів, що потрібно виходити з лікарні і десь переховуватися. Є така дуже хороша волонтерка Любов Чернецька. Дуже сильно допомагала нашому батальйону, і в той момент вона також допомогла мені знайти людину, яка мене буде переховувати. 2 місяці переховувався, після чого була вдала операція по моїй евакуації. Був евакуйований на підконтрольну нами територію. 3 березня президент зачитав мою фамілію і присвоїв мені звання Героя України. Коли наш президент зачитував наказ про присвоєння звання, спочатку зачитував військовослужбовців, які посмертно отримали нагороду. Мою фамілію він зачитав без прикладки посмертно, але в той момент вже всі люди, якби то, знаєте, налаштувалися на це посмертно. І тут якби також така ситуація вийшла. Зразу ж до моєї мами почали дзвонити, там плакати: «Боже, твій малий загинув посмертно». Мама така: «Ну не може бути». Зайшла в інтернет, передивилася ще раз. Все нормально, нема прикладки посмертно. Вона потім зателефонувала, насварилася на них. Бували навіть такі моменти, коли я приїздив додому, то деякі люди дивилися на мене: «О, ти? Тобто, живий?» Кажу: «Ну так, як бачите». Намагаюся поступити на психологічний факультет у місті Кам'янець-Подільський. Мета поступлення – це здобути освіту психолога і надавати допомогу військовим, які після бойових дій потребують реабілітації. Мені пощастило, що я лишився живий. Комусь Бог дав можливість продовжити свої справи, а когось забрав.